Продовжуємо інформаційний ранок середи, 7 листопада. Ви дивитеся інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні з 9 до 15 години не буде води у частині будинків у центрі Хмельницького. Як повідомляє заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін, водопостачання призупинять у зв'язку з виконанням планових робіт і заміни запірної арматури на вулиці Грушевського. Не буде води в частині житлових будинків на вулиці Грушевського на відрізку від вулиці Володимирської до вулиці Проскурівської, на вулиці Героїв Майдану на відрізку від Соборної до Свободи та на вулиці Володимирський, на відрізку від Соборної до Проскурівської. Новий багатофункціональний спортивний майданчик відкриють наступного тижня у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 25. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. За її словами, це третій спортивний майданчик, збудований цьогоріч за кошти міського бюджету у хмельницьких загальноосвітніх навчальних закладах. З міського бюджету цьогоріч виділили на будівництво і капітальний ремонт спортивного майданчика по 25-й школі – це 1 200 000. Це перехідний об'єкт, який буде продовжувати виконуватися роботи в наступному році. Цього року відкриваємо багатофункціональний майданчик – волейбол, баскетбол. І на другий рік це буде штучним покриттям для міні-футболу. Цього року відкрили майданчики 27-ма школа і 8-ма школа. Ці проекти розпочали робити ще минулого року. Місто подало листа на Міністерство регіонального розвитку про співфінансування будівництва таких майданчиків. Нам виділили з державного бюджету 27 грудня минулого року 1 498 000 і цьогоріч з міського бюджету виділили 1 600 000. Сьогодні в 9-й годині в Хмельницькому розпочинаються змагання з трьох чергових видів обласної динаміади. Це комплексні змагання серед правоохоронних структур та рятувальних органів, в програмі яких 10 видів спорту. Сьогодні, повідомляє заступник голови Ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський, понад сотні учасників змагатимуться в стрільбі з табельної зброї, настільному тенісі та легкоатлетичному кросі. Наша знімальна група працюватиме на динаміаді, тож подробиці ми повідомимо протягом дня. Кам'янчанка Тетяна Хлопко першого дня чемпіонату світу силового триборства здобула бронзову медаль, повідомив заслужений тренер України з пауерліфтингу Вадим Воронецький. Спортсменка перейшла з вікової категорії юніори і на чемпіонаті світу виступала серед жінок у вазі до 52 кілограмів. Нагадаю, цього року Тетяна Хлопко на чемпіонаті Європи серед юніорок встановила світовий рекорд. Її результати у присіданні 195 кілограмів, у жимі лежачі 120 кілограмів, в становій тязі 167,5 кілограмів, що в сумі становить 482,5 кілограми. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 13:30. Побачимось!